Будинок Ніни та її батьків зазнав пошкоджень вибуховою хвилею внаслідок авіаудару, завданого російськими військами по школі. Жінка говорить, у цей момент всі були у Миколаєві, тому про руйнування дізналися з новин. Сама перша думка, що слава Богу, що нас тут не було. Не було ні дітей, тоді був сонячний такий день. Думаю, я думала собі, що якби ми були тут, а діти гуляли в подвір'ї, і це б якби не встигли заховатися, і це нас би не було. Волонтери Міжнародного благодійного фонду «Молодь з місією» долучилися до будівництва 15 модульних будинків у селі Зелений Гай. Мама Ніни Анастасія показує новий дім. Говорить, його площа становить 80 квадратних метрів. Тут буде прихожа. Зайшли, розділись, розулися. Тут кімната маленька для мене, з дідом буде, так як ми вже такі небагато хочемо. Тут далі кімнату чудову ми розділили на дві кімнати. Одна кімната буде двох хлопчиків, а друга кімната для дівчинки. Це буде тепло. Все запаємо, все гарно. Не так, як ми в тій хатині, що ми собі побудували, щоб не їздити туди-сюди з міста. Ми собі дерев'яну побудували, перезимували, трохи примерзали, але перезимували. До будівництва одного модульного будинку долучається від 6 до 9 іноземних волонтерів, розповідає представниця міжнародної організації «Молодь з місією» Юлія Кенц. За її словами, вартість однієї споруди становить 10 тисяч доларів. Особливість будинків саме в тому, що дуже така споруда, що легко збирається. Тобто, можете побачити, волонтери наші максимум за 3 дні збирають один будинок, який 40 квадратних метрів. Дуже термостійка, дуже круто зберігає тепло і також холод, ну якщо літком жарко. Це такий варіант хороший саме тимчасового житла, поки сім'я відновлюється, поки знаходять можливості, щоб почати знову стати на ноги. Еліас приїхав зі Сполучених Штатів. Каже, хоче допомогти Миколаївщині відновитися. За словами волонтера, їхня команда вже побудувала 200 модульних будинків в Україні. Ми сподіваємося принести надію в Україну. Хочемо, щоб Україна була місцем, де люди можуть мріяти, а не просто думати про сьогодення. Ми прагнемо, щоб українці мали надію на майбутнє. За словами голови Шевченківської громади Олега Пилипенка, завдяки благодійним організаціям у селі відновили 90% житлового фонду. Практично кожен будинок був пошкоджений або значно пошкоджений, і частина домоволодінь, десь близько 30%, була повністю зруйнована. В середньому одне домоволодіння, якщо воно зазнало там значних руйнацій, це від 500 тисяч до мільйона, в залежності від розмірів будинку, але більшу частину покривають або фонди, або програма «Є-відновлення». Чим скоріше відбудувати житловий фонд і повернути людей, тим швидше це буде найголовніша ознака, що ця громада далі буде жити. Нині у селі Зелений Гай проживає майже 900 людей. До Великої війни тут було 1200 місцевих жителів, говорить Олег Пилипенко. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.